благословення столу перед споживанням великодніх страв у неділю Воскресіння Господнього. Христос воскрес! Алілуя! Воістину воскрес! Алілуя! Брати і сестри, послухаймо Святого Євангелія від Матея. Ісус сказав своїм учням: «Тож не журіться і не говоріть, що ми будемо їсти або що будемо пити, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Бога і Його праведності, а це все вам додасться». Молімося. З радістю прославляємо Тебе, Господи Ісусе Христе, який після свого воскресіння явився учням при ламанні хліба. Будь з нами, коли ми з вдячністю споживатимемо ці дари, і як ми сьогодні приймаємо у гостину Тебе в наших браттях, так і Ти прийми нас, учасників бенкету, в Твоєму царстві, котрий живеш і царюєш навіки вічні. Амінь. Учні пізнали Господа. Алілуя. При ламанні хліба. Алілуя. Молімося. Боже, джерело життя, наповни наші серця пасхальною радістю. І так само, як Ти, дав нам їжу, плід землі. Вчини, щоб у нас завжди перебувало нове життя, яке своєю смертю і воскресінням вислужив нам Христос і в своїй милості дав його нам, котрий живе і царює навіки вічні. Амінь.